Тож зірки не соромляться викладати в Інстаграм навіть найгарячіші події свого життя. Я відслідковую все, чим діляться знаменитості на власних сторінках. І вже готова показати вам найцікавіше. Поїхали! Сальма Хайек обличчям у торті відсвяткувала нещодавно своїх солодких 52, відома голівудська акторка. І залюбки поділилась цим зі своїми прихильниками в Інстаграм. 52, ось і я, прокоментувала зірка і задула свічки. Ну що сказати, Сальма у чудовій формі. І те, що там у паспорті, нас не хвилює. Правда ж, дівчата? Каха Каладзе. Напередодні колишній гравець київського «Динамо», а нині вже мер Тбілісі, похвалився у своєму інстаграм радісною звісткою про те, що став четвертим батьком. Наша любов і радість з'явився сьогодні на світ. Маленька частинка великої родини Ніколас підписав ось такий зворушливий знімок з пологового будинку «Щасливий татусь». Четверо синів, нічого собі, молодець Каладзе. Що ж, а ми приєднуємось до щирих привітань і бажаємо здоров'я В'ячка мамі і малечі. Олег Винник. Днями улюбленець українських жінок виліз на гармату та одразу поділився цим в своєму інстаграм. Нещодавно мали нагоду прогулятися Дубинським замком. Прокоментував свої знімки артист. Ех, справжній лицар Винник, ну що ж ви робите зі своїми прихильницями, пане Олеже? Стріляєте ось так з гармат прямісінько в серце. Одним словом, все як на ваших концертах. Джесіка Біл. Ох і налякався Джастін Тімберлейк, коли побачив свою кохану дружину, відому голівудську акторку з розфарбованим обличчям. А зірка, в свою чергу, одразу вирішила викласти це в свій інстаграм та підписала: «Чому ти так дивишся? Це мій нормальний вигляд». Звичайно, нормальний. В нічних клубах ще й не таких розфарбованих дівчат побачиш, Джастіне. Тому повір, тобі з дружиною ще й як пощастило. І нема тут чого лякатися. Ешлі Грем. А от популярна пишнотіла супермодель напередодні замилувала весь інстаграм своїм веселим відео про те, як насправді проходять її сірі робочі будні, тобто зйомки у купальнику. «Люблю мої», підписала Ешлі. І я думаю, будь-які коментарі тут зайві, тому просто побажаю усім також гарного настрою, як у цієї красуні. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!